Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні гості. Вітаємо всіх у залі інформагентства «УНЯН» і розпочинаємо прес-конференцію на тему «Мораторій на вивіз лісу-кругляка. Панацея чи нове корито?». Під час прес-конференції промисловці розкажуть про проблеми галузі і невдале намагання вирішити їх, а також представлять своє бачення розвитку деревообробної промисловості. Отже, наші гості – голова Асоціації деревообробних та лісозаготівельних підприємств Західної України Ігор Сабалевський і член Ради асоціації, Львівську область представляє Микола Когут, Закарпатську область представляє Андрій Попович, Чернівецьку область представляє Василь Поляк та Тернопільську область представляє Володимир Корчун. Ну, прошу, пане Ігорі, вам перше слово. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, що зараз відбувається у цій галузі, які проблеми, що не дає їх вирішувати і як ви плануєте все ж таки їх вирішувати. Прошу. Дуже вдячний, найперше, за можливість, яку нам представили, бути перед вами і висловити свою думку громадянам України стосовно політики, яка планується і провадиться в галузі лісозаготівель та лісопереробки. Оці люди, які перед вами, це є Рада Асоціації деревообробників та лісозаготівельників Західної України. Я можу повідомити, що 14 лютого цього року відбулася конференція з переробників і заготівельників галузі в Івано-Франківську, і було прийнято рішення про утворення Західноукраїнської асоціації. Асоціація об'єднала в себе 1226 підприємств з чисельністю працюючих більше 18 тисяч. Ну, по наших звітах ми маємо 18253, але ця цифра десь не дуже точна. Що привело нас сюди? Нас привела сюди одна мета. Нарешті Україна повинна заборонити вивіз круглого лісу за межі своєї митної території. Ми повинні вилізти із цієї ями сировинних придатків Європи. Але, на жаль, ті, кому сьогодні ми довірили законотворчість, ті, хто би мав виконувати ці функції, вдаються до дуже цікавих маніпуляцій. Власне, ці маніпуляції нас сюди привели. Появився закон 1362, було продекларовано мораторій, і переробники підняли голови з надією. Невже це правда? Але вчитавшись у цей закон, ми дуже швидко зрозуміли, куди він скерований і про що йдеться. Закон дуже елементарно, просто підводив галузь до приватизації лісів і лісгоспів. Яким чином, значить? В частині другий закону, стаття 2.1, вводиться мораторій на експорт лісоматеріалів на 10 років. От, все нормально. Але ми беремо статтю 3 закону, значить, я вам процитую, значить, лісоматеріали у вигляді необробленої деревини, а саме ліс круглий, у вигляді колодий стовпів з транспортною вологістю більше як 22%, пиломатеріали товщиною понад 70 мм з транспортною вологістю більше як 22%. Що це означає? З одного боку, ніби заборонили вивіз круглого лісу, а з другого боку, заборонили підприємствам, переробникам експортувати готову продукцію на західний ринок. Тут є ще одна така цікава деталь. Для того, щоб до кінця, значить, завершити оцей процес заборони експорту пиломатеріалів, значить, ввели такий пункт – сертифікат на проходження теплової стерилізації. Що це означає? Якщо і з 1 березня він мав бути введений в дію, це означало, що з 1 березня експорт пиломатеріалів з України припинявся. Чому? Тому що тільки 86% підприємств України займаються частковою переробкою. Тобто пиляють ліс на пиломатеріал, відправляють на захід. От. І тільки 6% мають сушки високотехнологічні. Якщо взяти Франківщину, взагалі тільки 4%. Тобто, якщо ввести цей закон, одночасно що ставалося? Лісгоспи ставали банкрутами, тому що експорт заборонений. Ми ставали банкрутами, тому що нам заборонили експорт матеріалів. Все дуже проста схема. Лягають лісгоспи, лягають підприємці. Ми не купуємо відповідно в лісгоспів теж сировину. І ми за 2-3 місяці маємо збанкрутілі лісові господарства, готові до скупки. І цей закон автори
ну, прийнявши його, вони зробили і добру справу. Як Путін об'єднав Україну, почавши агресію, так ці автори об'єднали деревообробників. І оця хвиля протестів проти цього закону, яка піднялася по всій Україні, значить, змусила їх зупинити цей проект. Він реально зупинений, і почалися цікаві речі. Значить, 13 лютого була проведена така собі нарада, така нарада, але на цю нараду не запросили деревообробників Прикарпаття, які тут є теж значними гравцями. Була Всеукраїнська асоціація, вони є мебельники, в основному переробляють тверді породи. І на цій нараді було прийнято рішення, значить, заборонити вивіз круглого дуба, а дозволити хвойні породи. Після цього вони пішли ще далі. Значить, 17 лютого в профільному комітеті була проведена нарада за участю пана Єднака, депутата від самопомочі, і працівників лісових управлінь, де було прийнято взагалі безпрецедентне рішення. Знаєте, що прийняли? Продовжити експорт матеріалів на 2 роки. До 18 сантиметрів, після 18 сантиметрів. Тобто на 2 роки зняли цей мораторій, дозволили лісгоспам відправляти круглий ліс за кордон. І ще крім того, що зробили, ліквідували для себе сертифікати походження. Що це означає? Кожне підприємство, приватне чи не приватне, коли воно відправляє продукцію, воно дає сертифікат походження, а це означає, що є всі дані про ліс, звідки він взятий, ким він перероблений, ким він відправлений і так далі. Так от вони для себе спростили систему експорту кругляка. Тепер вже можуть, що хочуть експортувати і скільки хочуть. І ніде у фіскальних органах деталі на цю сировину не будуть відображатися. Тобто це зроблена реформа лісової галузі за класичним радянським таким методом. Значить, продекларували прогресивний крок, а реально відкинули галузь на багато років назад. Так, коли я слухаю, як лісові наші керівники переконують суспільство в тому, що без експорту лісу кругляка неможливо, я вам наведу кілька реальних прикладів. Значить, навантаження на 1 кубічний метр підприємства, яке займається глибокою переробкою, може складати від 200 до 500 гривень. Є такі підприємства, які досягли рівня 900 гривень на кубічний метр переробленої деревини. Ті підприємства-одноденки, які сьогодні відправляють кругляк на експорт, мають навантаження 1 гривень на кубічний метр, 2-3. Уявіть собі різницю – 900 гривень на кубічному метрі і 3. Я вам наведу такий приклад. Значить, у нас на Рожнятівщині є підприємство «Сивуля», яке має потужність до 1500 в місяць. Тобто воно може переробляти, здійснювати глибоку переробку 18 тисяч кубічних метрів в рік, сплативши при цьому 16 мільйонів 200 тисяч податку. Але воно переробляє, знаєте скільки? 1200. І сплачує 1 мільйон. Тобто 15 мільйонів 120 тисяч гривень на одному тільки підприємству втрачає держава, відправляючи ліс на експорт. Я вам наведу іншу цифру. Для того, щоб організувати одне робоче місце на середньому підприємстві середньої глибини переробки, необхідно 200 кубів. Якщо взяти офіційну статистику 200 тисяч експорту Івано-Франківського управління, це 1000 робочих місць в рік вивозиться за кордон із відповідними податками. От. Тому ми маємо такі приклади. От візьмемо Рожнятівський район. Там є 2 найкрупніші лісгоспи на Західній Україні. Рожнятівський, Брошнівський і Осмолоцький. Ці 2 підприємства, значить, 50% свого основного доходу отримували від експорту ділового лісу за минулий рік. В той час, коли на території Брошнівського лісгоспу стоїть підприємство ЦБМ, яке має можливість і потужності до переробки 100 тисяч кубів, а переробляє тільки 50%. Там сьогодні працює 270 працівників, а може працювати і 600, і 700. Тобто, значить, якщо це підприємство сьогодні дає до 200 гривень на квадратному метрі податків, воно може давати набагато більше. Але нас сьогодні заводять у цю от яму експорту, не даючи розвиватися галузі. І оця от спроба продовжити експорт, розумієте, в чому вона полягає? В
тому, щоб ніколи не датися підняти, не дати піднятися на ноги переробці. Для того, щоб переробка піднялася, потрібно що? Потрібно три стовпи. Перше, має бути довготривалий контракт на постачання сировини. Друге, довготривалий контракт на збут продукції. Третє, довготривалі інвестиції. Сьогодні, щоб прикрити цей експорт, підприємства загнані в так звані аукціони. О, це така поквартальна лотерея, яка не дає можливість не тільки планувати, а й інвестувати. Вона не дає можливості навіть заключити якийсь річний договір з транспортною компанією, щоб перевозити свою продукцію. В цьому і вся проблема. Нам розказують, що лісгоспи збанкрутують. Знаєте, чому вони збанкрутують? Тому що основний принцип і основне завдання лісового господарства – це лісова охорона, це лісозбереження і лісовідновлення. Господарства повинні займатися цими трьома питаннями. І вони повинні отримувати фінансування з державного бюджету. Нам кажуть, немає бюджету. Їх перевели на самоокупність, їх перевели на оцей експорт. Так от, самоокупність, я вам доказав, одне підприємство єдине в рік втрачає 15 мільйонів податків. Ми від одного підприємства втрачаємо, держава втрачає. Так от, якщо заборонити експорт, таких підприємств появляться сотні. Сотні. І ми пробували підрахувати. Щороку від експорту Україна втрачає десятки мільярдів гривень. Десятки. І тисячі робочих місць. Альтернативи тут немає. Альтернатива одна – категорично заборонити експорт круглого лісу. І тільки тоді підприємства, маючи вдосталь сировини, будуть інвестувати в свій розвиток, дуже швидко перетворюються із отих 86%, які займаються частковою переробкою, вони перетворюються на високотехнологічні підприємства. Ми робили аналіз по Івано-Франківщині. Я чому наводжу івано-франківські цифри? Тому що ми утворилися кілька днів назад, ну це 14 лютого, сьогодні 20-го, так? Значить, ми ще не мали можливості дуже широкий аналіз зробити. Але ми сьогодні із тих 149 підприємств, які є в Асоціації деревообробників Прикарпаття, на сьогодні 50% вже готові інвестувати і вже готові перетворити нашу галузь на високотехнологічну і давати ці податки державі. В цьому полягає вся суть. Якщо хтось хоче розповісти нам про те, що статистика інша, я вам скажу правду про статистику. Реальної статистики не існує в деревообробній галузі. Вона глибоко захована за дуже цікавими схемами. Хай поцікавляться, кому положено. Чому Хмельницький ліс відправляється з залізничної станції Тересва на Закарпатті? Чому Івано-Франківський ліс відправляється з Одеси? Чому Івано-Франківський ліс відправляється зі Львова? Чому Сколівський ліс відправляється з Чернівців? Та тому що, якщо фірма львівська відправляє з Чернівців, вона не йде в обласну статистику, а іншої немає. От таким чином відбувається така решада документів. Є ціла схема, цілі підприємства, які займаються обміном документів для того, щоб обдурити державу на статистиці. Не маючи реальної статистики, не можна дати реальну картину. А реальна картина така. В кожній області є вже сьогодні десятки підприємств, які закрилися через нехватку сировини. За три роки, з 10 по 13 рік, по 14 рік, в Україні закрито більше 2200 підприємств через те, що не отримали сировину. І тисячі людей були викинуті на вулицю через те, що ділки хочуть заробляти. У нас сьогодні в лісових районах вже немає бабки, яка не зареєстрована підприємцем. Реєструються, знаєте як, реєструють фірму одноденку. Зареєстрували фірму одноденку, вийшли на аукціон, скупили ліс, продали. Переробник не може конкурувати із спекулянтом. Чому? Тому що переробник платить зарплату людям, платить податки, купує пилу, купує мастильні матеріали і так далі. Тобто, а спекулянт, він нічого не платить. Він купив за 100, продав за 110. Купив за 1000, продав за 1100. Він все рівно виграші. Тому наше гасло, наша вимога до сьогоднішнього парламенту, до наших депутатів, до профільного комітету прийняти закон 1362 тільки в частині заборони експорту круглого лісу та необроблених матеріалів не товще 70 мм, необроблених. І крапка.
зняти ось ці обмеження, сертифікація по стерилізації. Ні один клієнт, ні одна фірма на Заході не готова платити за термостерилізацію. Знаєте чому? Там, коли приходить наш ліс, значить, там його опускають у відповідні розчини, зразу консервують і йдуть вони на склади. Ніхто не буде платити за сушку, ніхто не буде платити за якусь стерилізацію. І показати людям оце, що ми проти того, щоб ви сирий ліс відправляли. Для того, щоб українські підприємства збудували сушки, а це 86% підприємств в Україні, потрібно не менше року. А треба хоч би місяць, щоб не вийшов наш переробник на ринок, і вже західний ринок дістанеться на тарілочці російському «Ліспрому». Тобто ми через таку ситуацію чомусь мирно віддаємо європейський ринок Росії. Ми так в цьому зацікавлені? Чи хтось є в цьому зацікавлений? Ми, напевно, ні. Ми зацікавлені в тому, щоб кожне підприємство давало з кожного кубічного метра по 900 гривень, як сивуля. І ці податки, цей рівень переробки забезпечить бюджет кожного села, кожного селища, кожної області. І нам не потрібно буде жодних дотацій від Європи, не потрібно ходити з протягнутою рукою. Зараз мої друзі з областей підтвердять реальними прикладами те, про що я зараз говорив. Дякую. Да, просимо. Почнемо, може, з Львівської області. Пане Микола, прошу вас до слова. Як у вас справи? Львівська область, так як вже було сказано Ігорем Миколайовичем, ті ж самі проблеми, що і на Прикарпатті. Я наведу такі прості приклади. Є великі підприємства, у нас Сколівський район, Старосамбірський район і по одному підприємству Дрогобицького району. І є маленькі. От, допустимо, підприємство Сколівського району «Добробут». Він переробляє 1000 кубів. В нього сьогодні працює 4 чоловіки. Все офіційно, платить податки. Якщо так, як розказав Ігор Миколаївич, схема та, що може спокійно заключити довготривалий контракт, він може переробляти 4000 кубів. Відповідно, збільшується зразу кількість працюючих, збільшується та вся схема про те, що сказав, не буду повторюватися. Є таке в нас ПП «Смирічка». Село Тухля. В нього закритий комплекс переробки. Він, крім розпиловки, сушіння, він випускає ще пелету. Він переробив за рік 4 тисячі кубів, а може, і працює в нього 25 чоловік, а може переробляти і має можливості 10 тисяч кубів. Але на сьогоднішній день він не може це зробити, по тій причині, що оті торги, оця система діє. Значить, є також Дрогобицьке підприємство інвалідів Діброва. На сьогоднішній день там працює 26 чоловік. Він переробляє там 1000, ну коли і з проблемою, коли, допустимо, буде субідна, може зразу збільшуються ті всі відрахування. Так що ми повністю за те, щоб були, так можна сказати, задіяні нормальні умови існування всіх на цьому ринку, чесні і прозорі. І якщо ми хочемо, нам не треба, щоб хтось заходив. Є люди готові в нас сьогодні, завтра, є можливості переробляти площадя. Є також таке було підприємство на Сколівському Сирін Україну. Там працювало 150 чоловік. Вкладені були інвестиції. І в один прекрасний момент рядом є три нижні склади, і він не міг закупити сировину. І закрилося підприємство. Підприємство сьогодні стоїть. Дуже розвинене, могло переробляти 100 кубів в день. Хто в тому виграв? Да, на жаль, така історія. І я запрошую до слова пана Андрія Поповича з Закарпатської області. Що ви скажете, як у вас? Ну, я представляю Закарпатську область, гірський район, де нема залізної дороги, лише автомагістралі. Хочу сказати, що в нас буряки не ростуть, тільки ліс.
цього лісу залежить наше майбутнє, моє, моїх дітей. Тому ми, як патріоти України, зібралися в асоціацію і хочемо дивитися в майбутнє з упевненістю. Я трохи вдамся в екскурс. Давайте так, ми вже говорили, що є, що буде, прогнозуємо. А давайте на межах Міжицького району, тому що я не мав можливість зібрати по всій області статистичні дані. Чисто то, що дає держава статистичні дані. Маємо 2000 рік. В районі працює 58 пилорам і є 3200 робочих місць, зайнятих в виробництві, в промисловості. Починається ера експорту круглого необробленого лісу. Поступово ці підприємства вмирають. І останні статистичні дані, які ведуться, то 1 вересня 2009 року. Потім то, що ми говорили, їх просто забрали статистики, щоб вони не портили загальну картину. І уявіть собі, з 58 пилорам працює 7. Із 3200 робочих місць залишається 370 робочих місць. Тому ми наполягаємо на тому, щоб припинити експорт необробленого круглого лісу. Ще вдамся в такий екскурс по історії. Закарпаття було приєднано у 1948 року до України. Раніше там була австро-венгерська територія. Проблема була примірно така, як і сьогодні, що чому Закарпаття не розвивається, чому ці гірські райони маються в виду такі, як в замороженому стані. У 1905 році австро-венгерський уряд найняв ірландця по походженню Еган, який зробив, ну там багато виводів, але основні, які актуальні в наш час, що весь ліс відправляється необроблений на той час бокорами, річками, за те, що нема лісу, сама краща робоча сила вимушена виїжджати на заробітки, те, що маємо сьогодні. І тому край виходить, як у замороженому стані. На сьогоднішній день у нас є наша рідна українська влада. Але ситуація продовжується така, як і була 100-110 років назад. У мене питання до наших депутатів, чому? Дякуємо. І прошу, так, прошу до слова Чернівецьку область, пане Василя Поляка. Прошу, пане Василю. В нашій області також виникла та ж сама ситуація, як і в західних областях, сусідніх з нашими. Експорт лісодеревини є основною причиною знищення деревообробної галузі. Яскравим прикладом задепаду є Путильський лісокомбінат. Це підприємство, яке займалося повною переробкою лісодеревини та переробляло більше 20 тисяч метрів кубічних, де працювало більше 300 працюючих. Маючи технологічне обладнання з певними потужностями та досвідом, експорт, який створив дефіцит лісодеревини, привів до ліквідації підприємства в стадії ліквідації, яке знаходиться на сьогоднішній день. Тому ми також закликаємо наших урядовців прийняти рішення і заборонити вивіз круглого лісу на експорт, що дозволить нормально працювати всім деревообробним підприємствам області. Пане Василь, і запрошую до слова Тернопільську область пана Володимира Корчина. Прошу, пане Володимир. Я не буду вже наводити багато прикладів, так як їх навели колеги. Ми дійшли до такого висновку. Якби я хочу звернутися, будуть наші законотворці, депутати дивитися цю передачу, не будуть. Шановні, ну якби законотворці, депутати, давайте не будемо рубати ту галузь в Україні, яка на даний день, сьогоднішній час, щось працює і заробляє гроші в державу. Давайте допоможемо тій галузі і виведемо, дійсно, як казали мої колеги, не будемо ходити з простягнутою рукою, а будемо просто заробляти гроші. Я так у двох словах, щоб не... Дякую. І, пане Ігоре, можливо, дамо слово моїм колегам запитання, а потім продовжимо. Добре, якщо ви не проти. Прошу, шановні колеги, мікрофончик, будь ласка. Доброго дня, Яна Курченко, Соціальна країна. У мене два запитання. Перше, чи зверталися ви офіційно з листом до авторів закону і, ну, або ще кудись, щоб змінили? І друге, на яскравому прикладі, ну, я влітку, коли там, ну, коли був долар по 8, я купила малазійське ліжко. Мені було так соромно, бо я знаю, що в Україні скільки ліс, і купляти ліжко з такої країни. Воно коштувало 1600 гривень. Скільки б коштувало ліжко, якби його зробили в Україні? Принаймні вдвоє дешевше.
Це я виходжу з дуже простих критеріїв, значить, рівень оплачуваності робітників в нас і там, це є різниця майже 100%, десь і більше. Десь і більше. Крім того, дуже затратні частини в них відносно сервісу обслуговування, відносно енергоносіїв і так далі. Тому, можливо, 50, а може і більше, була б більшою була б знижка на продукцію в Україні. Тому альтернативи в нас немає. Ми мусимо йти на заборону і мусимо розвивати власну. Мені теж обідно, коли везуть сюди табуретку китайську, ліжко малазійське, і там якісь дитячі забавки навіть з дерева, і то привозять невідомо звідки, з Індії ще десь. Ми можемо це робити самі. Знаєте чому? Тому що я би попросив пана Андрія Поповича, щоб він скромний, хай він розповість, що робиться на кордонах його Закарпаття, і куди, і як йде ліс, і хто на ньому реально заробляє. Будь ласка, Андрій Іванович. Ну, по дитячому ліжку в нас в Межирі вироблялися такі ліжка, але в результаті різних там дій на сьогоднішній день вигідніше відправити кругляк, як виробляти ліжко. Розумієте, ті лінії в нас зупинені. Підприємство законсервоване. Якщо б йому дали розвиватися, то Межирський лісокомбінат, то він, думаю, відновив би таку ситуацію, тому що в нього все обладнання на даний момент законсервоване. І є. І саме головне, що він працює зараз на 25-30% від потужностей. Тобто він лише виживає. Ну і тепер ще, щоб ви по лісу круглому розумілися, у прикордонній зоні Закарпаття є три заводи. Один в Венгрії, один в Румунії, третій, не хочу стверджувати де, не знаю точно. От щоб ви собі уявили ситуацію поставок, там навіть до тих заводів підведені желізнодорожні колії наші. Тобто ширша колія. Приходять наші вагони, там настільки потужне обладнання, що прямо погрузчик забирає отак вагон з рельсів, висипає ліс і ставить вагон на місце. Розпилюють вони від 40 до 120 тисяч кубів в місяць. І то весь наш ліс. І низькокваліфікована робоча сила теж наша працює. Якщо взяти мій гірський район, то в нас статистичні дані, що десь там 7-8% безробітних, а реальні дані у нас 77% безробітних, які, як і 110 років назад, зараз поневіряються, виїжджають на заробітки по всьому світі. Є в мене знайомі, що працюють в Америці, в Канаді, у Венгрії, в Чехії, в Португалії, в Італії. Розумієте? І ситуація для нашого військового населення практично не змінилася. І всього-навсього нашій владі треба лише один крок зробити – заборону вивозу круглого лісу, і появляться зразу. Ну, то не буде завтра, але з часом появляться нові робочі місця, зовсім інакшим шляхом піде. Я писав лист, який є в цій пояснювальній записці, що наші шановні депутати складають. То вони пишуть, що лист був складений 13-го року. Лист мій був складений ще 1911 року від Асоціації лісопереробників Межицького району. Звертався, але нас зараз ніхто не чує. А зараз звертались? Зараз дивіться, зараз змінилася і політична ситуація в Україні, і трошки народ відчув, що він може щось рішати. І зараз нас влада вже потихеньку починає чути. Тобто ситуація міняється на краще, але не змінилася. Якщо можна... Ще, да, може ще колеги у когось таке, от є ще питання, чи що в нас є 15 хвилиночок, тому, пане Ігоре, прошу вас більш детально нам щось розкажіть, що вам хотілося би сказати для тих, хто нас бачить по онлайн-трансляції, ну і для моїх колег, які тут присутні. Я вам скажу, чому так ламаються списи сьогодні навколо деревообробки. Все залежить від рівня курсу євро і долара. Від того часу, як долар підріс, євро підросло, появилося дуже багато бажаючих заробити на лісі, не вклавши каплі праці. І от я вам такий приклад наведу. Якщо на перший квартал 2014 року на аукціон по Івано-Франківській області заявлялося 186 підприємств, то вже на перший квартал 2015 року заявилося 270. Розумієте різницю? Це майже 100 підприємств з'явилося за рік. Ви думаєте, що з'явилося хоч одно переробне підприємство? Ні. Це з'явилося сотня бажаючих продати карпатський ліс. І повірте, що в них можливостей набагато більше, ніж у нас. Вони купують
на аукціоні, піднімаючи ціну до любого рівня. Вони все рівно, продавши його за кордон, отримавши потім ще й деякі підприємства, мудряються повернути ПДВ, вони все рівно мають значні прибутки. Підприємства не можуть з ними конкурувати, наші переробні. І тому оця хвиля, яка сьогодні накрила галузь, ця хвиля дерев'яного експорту, вона дуже страшна. Існують цілі синдикати, які відправляють кругля. Якраз деревообробник сьогодні дуже маленький конкурент в цьому процесі. От дивіться такі цифри. Візьмемо, значить, Франківщина рубає 1 мільйон. А на минулий рік відпущено реально лісгоспами тільки 290 тисяч. На переробку підприємства 29%, де решта? На переробку 29%. От вам основна цифра, от вам і бюджет. 70% йде невідомо куди. Так, є ще аукціон по Тексоровині, де працюють плитні підприємства. Але там теж, наприклад, от загально, ми маємо всі загальні цифри. Якщо там 724 тисячі метрів кубічних видали на аукціони, продали 612, то ще зовсім не означає, що ці 612 отримали підприємства. Так, як і у переробників. Знаєте, як відбувається? Треба лісгоспам відправити на експорт. Вони цими цифрами вони собі маніпулюють на аукціоні, а потім після аукціону. Тому ось така цифра. 393 куплено реально на аукціоні, де б'ються підприємці за кожний кубометр, а відпустили 290 тисяч. 100 тисяч кубів в одній області не відпущено з того лісу, який вже куплено підприємцями. Вони їх купили, вони заключили контракти на цю продукцію, а їм елементарно не віддали його, просто не видали, бо відправили за кордон. Підприємство терпить збитки через те, що не виконало контракт. Підприємство змучило, що вони звільнити людей, які розраховані на ці об'єми. Ви розумієте, що робиться в галузі? І хто сьогодні сміє нам розказувати, що експорт – це панацея? Категорично і ні. Навіть така Росія, яка володіє, значить, третиною, значить, лісових ресурсів, 27% світових ресурсів лісу, увела, значить, мито на вивіз круглого лісу. І там вже ніхто його не дуже так розуміє. От де питання. Тому заборона експорту, мораторій на цей експорт, питання однозначне і не може вирішуватися по-іншому. І деревообробники Прикарпаття на своїй конференції, де створили Західноукраїнську асоціацію, заявили категорично. Ми будемо боротися до кінця, ми не дозволимо більше експортувати. Якщо нас не почують, ми будемо приїжджати сюди, ми будемо свої вимоги ставити в різних формах, але ми цього доб'ємося. Тому що ми не можемо жебракувати по світі тоді, коли ми маємо власний ресурс. І ми можемо створити робочі місця для себе, для своїх дітей, для своїх внуків. І можемо бути розвинутою, цивілізованою державою з нормальними прибутками. Отака наша позиція однозначна і незворотна. І з цим ми звертаємося до наших депутатів, до профільного комітету. Нам дуже, дуже образливо, вже дивлюся, значить, на авторство цього закону. От є автор Мусій, доктор, що він розуміє в лісопереробці, що він є автором закону. Люди добрі, він знає, що таке переробка, що таке сушка і розміри. Не ставлять же ці розміри. Чому? Мета закону – дерибан лісів і приватизація лісгоспів. Він з цією метою був придуманий і запущений і прийнятий в першому читанні. Хоч наскільки нам відомо, значить, він не був прийнятий на ура, це було 50 на 50, і була загроза, що він взагалі не пройде. Але там певні сили включилися, і закон не пройшов. Тобто закон пройшов в першому читанні. Але ж ви дивіться, який рівень протестів проти нього. Всі асоціації України встали проти цього закону. І тому ми надіємося, що він нарешті буде прийнятий тільки в одній своїй частині – заборона кругляка. А якщо забороняється кругляк, розумієте, що відбувається? От, наприклад, в одній області, значить, вивільняється яка сума? Ми маємо сьогодні 30%, хай ще 200 тисяч піде на плитні підприємства, але прийде на переробку додаткових 300 тисяч кубів. Що це означає? Це означає, що цих 300 тисяч кубів і треба буде моментально збільшити асортимент, збільшити різноманітність самої продукції зараз, отакої обрізної. І виходячи з тих коштів, які будуть акумулюватися, негайно йти в глибоку переробку.
ми дістанемо гарантії, ми будемо бачити, що ліс нікуди не виводиться, ми підемо на інвестування і розвинемо галузь. Це слово переробників Західної України. Дякую. Да, у нас ще є 5 хвилин, якщо ви хочете додати або звернутися до кого. Дивіться, я вам ще доповнення дам конкретними цифрами по Межирському району. У нас є 27 тисяч працездатного населення. Реально працює? Реально. То вчитуючи і вчителів, міліцію, ну всі бюджетна, небюджетна і так далі. 4200 чоловік. Остальні люди поневіряються по заробітках. І тим часом люди всі дивляться, як ліс варварськи рубається і вивозиться. Я ще хочу доповнити, щоб правильно зрозуміли нас. Ми не є альтернатива там, агенції лісових ресурсів, що ми хочемо зарубати лісу галь. Ми просто хочемо, щоб був цей закон, про те, що сказав Ігор Миколаївич, розставив нормальні точки, як казав, співпраці переробників і лісозаготівельників. Щоб цей ліс можна було закупляти, допустим, прийти в лісхозах, заключити договір на рік, і ти знаєш, що ти собі будеш спокійно працювати. Коли така можливість буде, повірте, будемо ми багаті, будемо і будуть нас дороги, не будуть нас перекривати. От я знаю, нас там, ви знаєте, прекрасно вже було на те. От є такий гарний Славс, я ще раз є така можливість. Перекривалася, це курортний селище, перекривалася дорога про те, що туди великий є туристичний бізнес. І зразу побудуються дороги, зразу все буде зроблено. Ми просимо, щоб нас почули і зрозуміли от це, що сказав Ігор Миколаївич, що сказали друзі. Ваші колеги. Ще хтось може щось хотів додати? Тоді підсумовуючи, якщо вас не почують, ви готові вплоть до активного протесту. Чи правильно ми зрозуміли? Абсолютно правильно. Абсолютно найактивніше. Абсолютно правильно. Ну, а куди нам діватися? Так, да, варіантів немає. Тому маємо надію, що влада і Верховна Рада особисто вас почує. І все ж таки запрацює ця галузь так, як більш, скажімо так, як повинна вона працювати на погляд фахівців, тих, хто займається цією справою дуже давно і дуже успішно. Якщо немає запитань, шановні колеги, дякую, шановні учасники вам. Дякую, колеги. Якщо є особисті коментарі, які взяти, прошу, ще є час. Дуже дякую, прес-конференцію завершено. Дякую.